Ну, точно цей вечір не добрий, тому кажемо вам слава Україні. Кажемо героям слава. Кожного дня. Скажіть, будь ласка, ось два дні така, ну, активізація шахедів була уже впродовж місяців, але зараз і ракети, і прильоти різних типів ракет, зокрема балістики по центру Харкова. Зараз бачили оцей готель у середмісті Харкова, величезна споруда. Насправді, з чим ви пов'язуєте таку активізацію обстрілів саме в останні дні цього року? Дивіться, ми зараз знаходимося в Харківській області, і в той момент, коли чули постріли, ми якраз проїжджали через місто, через Харків. Mm-hmm. І це було буквально зараз ми не в Харкові, зараз ми прямуємо по інших задачах, по іншому напрямку, але проїжджали в той момент в Харкові. Чули приблизно 6 вибухів. І я мушу сказати, що цілі, по яких росіяни запустили свої ракети, вони не були військовими. Ви розумієте, це чисто, скажімо так, помста за сьогоднішню спробу завдати удар по Білгороду. І самі росіяни, до речі, визнали, що вони збили українські ракети непрофесійно. І вони впали на Білгород, ну і там загинули мирні люди. Вони самі визнали це. Це визнало Міністерство оборони Російської Федерації. Але якщо подивитись на цю картину ширше, якщо врахувати просто жахливі обстріли, які тривали і тривають із застосуванням і шахедів, і ракет різного базування, і ракет наземного базування С-300, і що найгірше, ракет Х-22, які в принципі не збивають ППО, і які призначені для знищення великих авіаносних груп на морі. Ці ракети застосовуються проти мирних українців зараз. І Росія зараз намагається зробити все, щоб, максимально тероризувати українське населення, мирне населення, і залякати його. Це єдине, що я можу сказати. Ну, яка мета? Залякати, щоб що? Щоб... Ну, вони ж розуміють, що на капітуляцію Україна точно ніколи не погодиться. От для чого залякувати? Всю минулу зиму намагалися залякати. Дивіться, зараз дуже складна ситуація. Ви самі сказали, що у вас не дуже святковий настрій. Він дійсно не дуже святковий у більшості українців через багато причин, в тому числі через те, що західна, зокрема американська допомога гальмує. І паралельно з тим, російські медіа, а також корисні ідіоти всередині країни розганяють зраду, мовляв, західний світ нас залишив, допомоги не буде, Україна програє, з ворогом треба домовлятися. І це дійсно не додає позитиву. І росіяни просто користуються цим моментом, щоб, максимально подавити в українців бажання спротиву. Для чого вони це роблять масово? Якщо говорити про наші напрямки на фронті, так, на наших фронтах, що ви можете сказати, яка у вас є інформація, де зараз справді найскладніше, і з якими ми очікуваннями будемо розпочинати вже післязавтра 2024 рік, бо він точно наступить і нам точно треба буде далі з ворогом боротися? Ну, знову ж таки, дивіться, не буде секретом, якщо я скажу, що ключовим зараз напрямком і ключовою точкою для росіян є Авдіївка. Mm-hmm. Авдіївка – це, по суті, єдиний населений пункт
в межах Донецької агломерації, контроль за яким зберігає Україна. Але водночас це, ну, це такий населений пункт збірки фронту. Тобто, якщо росіяни візьмуть Авдіївку, то, ну, можливо, скажімо так, посиплеться або ускладниться, ну, ціла ділянка фронту, практично до Торецька. І з перспективою відступити до Покровська. Ну, я так це бачу. Можливо, я помиляюсь. Але, вочевидь, росіяни це так бачать, тому що вони підключили, ну, фактично всі свої спроможності на цій ділянці фронту для того, щоб взяти Авдіївку. І вони розуміють, що вони її в лоб не можуть взяти, тому намагаються обійти з півдня і півночі. Вторити котел, замкнути кільце. Ми там в складній ситуації, але, ну, це далеко не безвихідь. Я думаю, що українське командування має якийсь план стосовно Авдіївки. Я сподіваюся на це. А от ви зараз сказали про те, що у росіян може бути оцей такий план, якщо вдасться захопити Авдіївку, а ми віримо в те, що їм нічого не вдасться, зрозуміло, то далі фронт аж до Покровська. Ну, я отак дивлюся по Google Maps, ну, це десь 50 кілометрів. Може посипатись фронт до Турецька з перспективою відкотитись до Покровська. Це їхній план, вони так це бачать, ну, вочевидь. І наша задача не дати їм реалізувати цей план. Скажіть, будь ласка, як і що, на ваш погляд, буде найважливішим у нашій боротьбі на Південному фронті у наступному році? З якими ми викликами будемо стикатися? Тому що ми також розуміємо, що і там росіяни намагаються відвоювати ті позиції, які наші сили оборони звільнили. Що ви очікуєте взагалі, якщо говорити про Південний фронт від наступного 24-го року? Там на Південному фронті в нас ми зберігаємо контроль за плацдармом на лівому березі Дніпра. І я би взагалі не хотів би будь-що казати про Південний фронт, тому що, ну, ви розумієте, якщо плацдарм – це завжди якась точка, з якої починає, ну, у якої є продовження, да, продовження наших дій. Плацдарм для чогось. Для просування, для якихось інших операцій. Тобто місце, яке ми закупили для того, щоб проводити подальше просування. І, ну, я б взагалі не обговорював цей момент для того, щоб не давати нашому ворогу зрозуміти, що ми збираємося робити там. Так що давайте південь ми залишимо, насправді. Там дійсно дуже важка ситуація. Важка, але поки що, наскільки я розумію, контрольована. Тому, ну, не варто про це говорити. Я просто можу сказати, знаєте, повертаючись до того, з чого я розпочав, про зневіру, насправді, якою бути не повинно. Я думаю, я не те, що думаю, я переконаний, наші партнери західні, вони нас не залишать. Я думаю, що якщо говорити про таку паузу в американській допомозі, ця пауза мине і допомога буде надана нам, я думаю, навіть в більшому обсязі. Тому що нарешті Захід зрозумів, що це дійсно цивілізаційний конфлікт і наступними будуть вони. Це виходить з того, що, наприклад, заявляють військові діячі країн НАТО. Наприклад, міністр оборони Нідерландів заявив, що треба готуватись до війни з Росією. Ну, не обов'язково воювати, але готуватись треба. Тому що є усвідомлення, що апетит Росії не обмежується кордонами України. І це означає, що вони нам будуть допомагати. Нам, тому що ми, по суті, єдина країна,
яка знає, як воювати з Росією, яка може воювати з Росією, яка може її перемогти.